Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ця ніжна, тендітна, дуже гарна дівчина пише свої роботи за покликом. Сьогодні ми з нею познайомимось. Анна Бересток, художниця, і прийшла вже до нашої студії зі своїми роботами. Ось вони так і написані, дуже відповідають вашій зовнішності. Я думаю, що внутрішньому покликанню, як вам хочеться писати, як вам хочеться показувати цей світ. Отож, Аня, чи давно ви працюєте, чи почався ваш творчий шлях з самого народження, можливо? Здравствуйте, да, немножко расскажу о себе, что рисовала я с детства, ходила в изо-студии, в художественную школу, ну и дальше так сложилось, что поступала в колледж, вот, и в академию. Хочу сегодня рассказать про такую технику, как графика, гравюра. Эта техника, она старая, то есть она берет свое начало с 15-16 века. Вот, ее придумали сначала для тиражирования игральных карт. Ничего вот, потом... себе. Ось как все начиналось. Да. Потом ее начали использовать для книжной иллюстрации. Вот. А потом такой художник, как Альбрехт Дюрер, он уже сделал это как вид искусства. Вот. И в академии мне посчастливилось попробовать эту технику. Вот эта техника, она непростая, она делается длительное время, то есть в домашних условиях ее непросто сделать, то есть это должна быть мастерская, специальные аппараты, вот, то есть... А вы так обрали себе такую складную технику, маючи уже майстерню, чи только мріючи про неї? Нет, это как был... Отдельная специальность вот была. Ну, я розумію, що вам треба було обов'язково здати, скласти іспит і показати свою роботу, але ж кожен митець мріє в своїй от такому всьому житті так мати майстерню, мати усі знаряддя, які потрібні для творчості. Тобто йому треба не лише фарби, не лише ті полотна, з якими він працює. Так, якщо це гравюра, то йому треба все, щоб зробити відтиск, наприклад, щоб ці відтиски були рівненькими, такими, як ви задаєте їх, так, не просто так, щоб це все було. Тобто, насправді, там багато роботи і ще багато чого треба придбати, для того, щоб ваша робота вже була дійсно на рівні. От як з цим молодим художником зараз? Ну, эта техника требует мастерскую. То есть в домашних условиях что-то можно сделать, что-то нельзя сделать. Например, гравюра, она делится там на несколько видов. Есть гравюра на металле, есть гравюра на линолеуме. Я могу показать. Покажите, вот, Анечка, несколько покажите, досточек. Что вот. Есть гравюра, получается, на линолеуме цветная и... черно-белая. Цветная делается вот в несколько этапов. То есть вырезается несколько досточек вот под каждый цвет, и потом они поэтапно спечатываются. Ага, вот это як... ничего себе, сколько работы? Да. Сколько первый этапов? Это этап, первый был? Этап, потом накладывается вот второй этап. Вот, и третий этап, это уже рисующая, получается, вот готовая уже работа. То есть, Ань, ви трошки притримайте, бо ми ж хочемо показати це, щоб всі побачили. Тримайте, будь ласка, і ми це будемо вже показувати. От ви забирайте. Ну що ж, я дивлюсь, що такі витончені роботи – це насправді майстерність, і вона досягається роками. Чи вам доводилося виправляти щось? Можливо, були якісь спочатку помилки, чи все одразу? Конечно, нет. С первого раза это не всегда получается, вот, потому что вот самое, что интересное, вот, потом, ну, гравюра делается, сначала вырезается, проделывается очень много этапов, вот. И самый первый оттиск, он не всегда может быть удачным, то есть он может или хорошо спечататься, или плохо, и художник может потом дорабатывать его. Но среди, например, коллекционеров ценится вот именно самый первый оттиск. Это тиражная техника, она может печататься может там и 500 оттисков. Вот. Ну, пластина, она, конечно, со временем потом немножко стирается, поэтому есть какой-то лимит.
Вот. Ну, среди, да, там, коллекционеров, ценителей такой вот техники, да, самый первый оттиск, он пишется, что, например, там, первый там, из 10, вот он угу. самый у вас ценный. Как, а у вас как завжди бывает? Ну, конечно, лично для меня самый первый оттиск, он тоже ценный, потому что, когда я проделала такой большой, как бы, этап, я очень много там эту доску и травила, и резала, в общем, прошло много времени, и вот самое первое, когда я снимаю, это самый интересный процесс, вот, что же получится, вот, ну, конечно, потом в дальнейшем я дорабатываю уже. Ань, а вы принесли сегодня еще фарбы нам, для того, чтобы можно было створить прямо в студії якусь роботу. Але окрім вашої роботи, яка буде в студії, ще дуже цікаво подивитися взагалі на ту майстерність, яку ви представили нам. І познайомитися із гравюрою, із відтисками, подивитися, як ви їх робили, наскільки вони вийшли вдалими. А що це за техніка? Це теж ліногравюра. Вона спечатується із лінолеуму. Це высокая печать, то есть доска линолеума, она прорезается, и все, что не попадает, вот, то остается белым. Угу. Вот натюрморт такой вот вы тоже. Вы все працюете, все робите, стараетесь робити саме в такій техніці, правильно, Ань? В разных техниках. В разных. Да, а яка вам більше, яка більше до душі? Ближче. Ближче, наверное, это на металле. Мне очень нравится. Но такую технику... Девчонка и на металле працює. Это просто очень интересная техника, да. Ну, чоловіча, мабуть, більше робота. А метал треба відтискати так само, чи як його, чи прошкрябують, що роблять з ним? Його і прошкрябують. Спочатку доску треба підготувати, відшліфувати. Це ось ці дві роботи, так? Да, які да, тут да, стоять да. у нас? Спочатку доска, вона шліфується. Это металл латунь называется. Вот. Потом покрывается специальным материалом, и он потом коптится. Вот. И потом специальными иголочками, очень-очень тоненькими, он прошкрябывается. Угу. Вот. Потом он травится в кислоте. Вот. Есть специальная шкала этой кислоты, вот, и чем больше она травится, тем глубже получается отверстие, вот, в которое потом попадает краска. Угу. Вот, тоже завершальный этап, когда фарба потрапляет туда. Да, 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 угу. Когда уже доска протравленная, потом накатывается краска, вот, потом краска снимается, вот, и та, что попадает, вот эти вот желобки, вот, она потом отпечатывается при помощи станка форхного. Вы знаете, столько вы всего намагаетесь охопити в своем жизни, чи є віддача, чи ви десь продаєте свої роботи, чи, можливо, показуєте на виставках, як відбувається потім той процес, аби це не просто для себе зробити, а всім показати? Угу. Я люблю принимать участие в выставках, вот, я нахожу тоже, какие проводятся в Украине, какие за границей, вот, и отправляю туда свои работы, ну, и потом слежу, как бы, за отборочным этапом уже. Это так хвилююче. Какие результаты? Чи были места какие-то у вас краще? Места не было, но лично для меня вот то, что, например, за границей приняли работы и выставили, это уже, как бы, для дуже меня было... Звичайно, так. Бо багато людей відправляють, і мало кому вдається потрапити. Якщо вдалося, то це вже успіх. Угу. Так? А куди за кордоном, в яке місто, в яку країну відправляли? В Македонію відправляла, відправляла в Башкирію роботи. І, ну, от недавно в Харкові теж виставка графіки була, відправляла туди. Угу. І все вдало, так? Анечка, угу. Ну, вітаємо, вітаємо. Це добре. Давайте ще подивимось далі, які роботи ви представили. А ви, може, поки почнете малювати, щоб ми встигли все зробити. Я буду показувати ваші роботи, так? А ви так будете краєм ока мені підказувати, що це таке. Все в графіці, такі чудові витончені роботи і є сюжет. От що мені найбільше подобається, це те, що сюжет, ось ці три ворони ділять те, що вони знайшли. Ділять свою здобич, так, Ань? Це ж можна робити ілюстрацію. Ілюстрацію, конечно, для будь-яких, да, книжок, да, для розповідей, може бути журнальна якась робота. Дуже цікаво, дуже. І видно, що тут це вже остаточний варіант, але були і ось такі, так?
Да, их можно менять, то есть цветовую гамму всегда можно поменять и сделать более темной, более красочной. Угу. Мне очень нравятся природные мотивы, поэтому я вот именно рисую. Угу. І так ви ще пишете це все, щоб не залишалося тут сумнівів, що це все зроблено власноруч, так? Ваші роботи. Ось тут теж ми бачимо така цікава техніка. Як вона називається? Это тоже на металле, там немножко по-другому, там сразу травится вся доска, а потом специальная иголка, снимается верхний слой, и получается такое вот белое место. Это тоже как иллюстрация сказки Андерсена «Снежная королева». Ось така «Снегова королева». Подивіться, як представлена «Снегова королева», ну, неймовірно просто. От коли ви ще просто показували цю роботу, я думала, що ж це може бути, але зараз, дивлячись на таку постать снігової королеви, і бачимо, які хатки внизу, які дерева. Тут дуже класно зображені і зірки на дальньому плані. Ань, це талант, це справді дуже гарно, дуже. Є ще й портрети, так? Це автопортрет? Да, це автопортрет. Схоже на вас. Схожа дівчина, так? Ось така мрійлива, закохана. Так виглядає Аня Бересток у своєму власному виконанні. Ось так ми бачимо цю дівчину. Дуже гарно. Так. Є ще у вас і натюрморти. Ось. Так. Кава. Це теж техніка лінагравюра. Да, теж з нескольких досок вона печаталась. Дуже гарно теж. Так, бачимо цю роботу. І такий ескіз, міський пейзаж. Это сначала первый этап эскиз делался, вот, и потом дальше уже... У вас ескізи теж дуже гарні, просто неймовірні ескізи. Тут ми можемо побачити ще, як це все виглядає в різних варіаціях. Так, це далі вже наступний етап, коли вже на доски відпечаталась саме перша. Перша, так. Ну, вона для вас теж дуже важлива, я розумію. Так, а ось тут... І завершаючий етап. Ось як вона виглядає, так? Це вже завершальний етап, дуже гарно. Подивіться, з рамою просто інший вигляд. Ми бачимо, як все відтиснулося, наскільки класні фарби і колір ось той сепія в поєднанні з темним чорний, сірий, білий. Дуже класно в поєднанні все це виглядає. І золотава рама, і справді можна виставляти вже таку роботу. Будь ласка, Анечка, тримайте. Так, а ви щось малюєте. Вже почали, так? Що це буде? Ну, це техніка монотипія. Таку техніку, це теж відноситься к оттискам. Її можна зробити вже в домашніх условиях. Теж вибрала пейзаж. Так, ми ще побачимо тут ваші роботи. Ось так виглядають намальовки. Називається робота «Сон» з котиком. Хтось спить з котиком. Теж автопортрет. Ага, це ви? Ну, тут, знаєте, вже видно, що тут ця дівчина така більш заплющені очі, така, знаєте, сонна. В неї котик десь клубочком звернувся. І ось так ця робота виглядає в різних варіантах. Зараз побачимо з відтисками. Ось так. І це, мабуть, вже завершення цієї роботи, правильно? Так. Так, є. А отут взагалі дуже цікаво. Подивіться, тут навіть видно, як це можна зробити вже з відтиском. Ось відтиск, ось ми бачимо, так? І бачимо, як ця техніка працює. Ось. Це техніка на пластині, на пластиці. Дуже треба зробити чіткі лінії, правильно я розумію? Щоб одразу вийшло те, що вам треба. Так, цю доску не треба травити, її просто царапають і одразу печатають. Фарбу прокладають, так? Може бути яка фарба? В основному масляна краска використовується. І видно, що, знаєте, хоч вона і олійна фарба, але вона настільки проникає добре. З акварельним ефектом, виходить. Що виглядає, нібито вона акварельна. Це так добре, це так гарно. Насправді треба використовувати різне різноманіття техніки і всього, що є. І такі жанри, які ви взяли до своєї уваги,
Це теж дуже добре. Такі мушлі, так, морські пейзажі вам подобаються також. Може, спогади про море, про літо. Ось так багато мушлів ми вже бачимо зараз, як вони виглядають. І такий остаточний, ну або майже остаточний, зараз я покажу вам іще декілька варіантів з мушлями. Бачите, так, можна в різних кольорах це використовувати. І теж досить таки гарно. Ань, ви могли залишити і в такому кольорі, і це теж було б дуже гарно. І якщо сепія, то ось так це буде виглядати. І ми бачимо в рамі, ви для себе залишили все ж ось такий варіант. Ось так. Да, мне нравится тем, что это тиражная техника, и ее, ну, как можно экспериментировать с ней. Так. То есть с цветами, да, потом что-то дорабатывать. Ось так виглядає остаточний варіант, який обрала Аня для того, щоб можна було це все залишити вже в рамі. Ось такий. Дуже тендітні вишукані роботи. Зараз покажу вам трошки пейзажів. Ось так виглядає пейзаж. Це теж... Це техніка монотипія, ось те, що я зараз роблю. Так, ви потім прикладете до листочка, і те, що відіб'ється, оте ми будемо бачити на своїй роботі. Можливо, вона виглядала в такому вигляді інакше, а вже коли переклалася, то це вже був інший варіант. Але він все одно буде цікавим, він буде вашим. Ось так пейзаж, ось такий пейзаж може бути. І якщо є натуральні фарби, якщо є десь гілочки у вас, то можна зробити ось таку роботу, бачите, прикласти гілочки до фарби і зробити відтиск. І ось так це все буде виглядати. Листочки, гілочки. Знаєте, це вже така буде осіння тематика, дуже гарна. І ось такою технікою теж можна захопитися. Це теж можна робити в домашніх умовах, так. Да. Так, і ми бачимо ще ось тут, що це... Ага, це так треба перевернути. Так, тут млин. І не один, навіть така українська тематика. Да, тематика українська, это називається літографія, печать на камні. Є літографський камінь, который тоже он шліфується, спеціально обрабатывается і потом тоже літографським спеціальним грифелем он рисується. Вот, і потом тоже при помощи станка получается оттиск такой. Дуже гарно, дуже гарно. Тут ми ще побачимо, да, ще, це перший етап. Був варіант, коли ви просто робили замальовок, ось так це виглядає, і вже потім ми побачили, що вийшло. Анечка, наостанок, вже тепер можна побачити той відтиск? Покажіть, будь ласка. Да, щас спробуємо. Увага, дивимось, що ж вийшло. Ви бачили, як Аня починала? Так, і тепер? Тоже такий акварельний ефект виходить. О, гарно, дуже гарно. Тут основа, так, і можна її потім допрацьовувати, а можна залишити і так. Да, можна дорисовувати. Саме інтересне, що ніколи не знаєш, що от іменно отоб'ється, що получиться, да, яка фактура буде. Вот, і потім, звісно, вже можна дорабатувати якимись тонкими лініями, прорабатувати. Це справді дуже гарно вишукано все, що ви робите. І я дуже вдячна вам за те, що принесли з собою оті ідеї. Принесли стільки технік, ми познайомилися з різною кольоровою гамою. Вона завжди у вас вишукана, така, знаєте, тонка-тонка. Від сірого до жовтого, чорного. Ви дуже любите такі кольори. Вони справді прикрашають, вони мають велич. І мені здається, що вони ніколи не вийдуть з моди, бо ну, це наша природа. Це якраз ті фарби, які повинні бути у нашому житті, і око буде пристосовуватись, дивлячись на такі фарби і на таке поєднання кольорів. Тому, використовуючи такі техніки, ми можемо лише збагатитись, і хочеться побажати усім нашим глядачам брати до уваги те, що зараз запропонувала нам Аня, і використовувати у своєму повсякденному житті. Це настільки буде збагачувати. Анечка, дуже дякуємо вам, будемо раді бачити вас ще в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо.